партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 6 жовтня 1927 року у Нью-Йорку відбулася прем'єра першого звукового фільму. Його створила кіностудія Warner Brothers, називався ж він «Співак джазу». Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. На Тернопільщині 6 жовтня буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки – 0-3 градуси. Вночі температура 1-3 градуси тепла, в день 11-13 градусів тепла. Вночі на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки 0-4 градуси. Вночі температура 0,5 тепла, в день 10-15 градусів тепла. Ось такою буде погода 6 жовтня у Тернополі та на Тернопільщині. Я ж бажаю всім гарного настрою, зустрінемось на вулицях міста і на ТВ4. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.